ради вітати вас, шановні телеглядачі. 27 грудня у світі відзначають день вирізання сніжинок. Це час, коли і дорослі, і малі власноруч створюють унікальні сніжинки для прикрашання будівлі. Готові вироби можна розмістити будь-де, до того ж не варто обмежувати сніжинками тільки білого кольору. Їх можна зробити червоними, зеленими, жовтими та срібними. Головне, що цей хендмейд буде зроблений з любов'ю. Обов'язково прикрашу я свою домівку сніжинками, а отже порадує нас чудовими погодними умовами Небесна канцелярія. Я, Олеся Вайнер, розповім вам в ефірі нашого прогнозу погоди. У останній понеділок року морози на території України все ще домінуватимуть. Арктичне повітря міцно вчепиться в українські міста вкупі із ожеледицею. Середня денна температура по країні складатиме 2 градуси морозу. Впродовж доби хмаритиме, інколи проглядатиме й сонечко. У багатьох областях прийдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Далі ми роздивимось детальніше картину по регіонах. У центральній Україні у нічний час термометри покажуть мінус 6, мінус 9 градусів, день 4-6 нижче нуля. Зночі у Черкасах та Кропивницькому небо вкриє сіра завіса, без опадів, а у Полтаві ранок виграватиме сонячним промінням, та вже по обіді його сховають хмари. На півдні ж країни синоптики прогнозують хмарність впродовж цієї доби, а мешканцям Одеси, Сімферополя та Херсону варто чекати опадів у вигляді то мокрого снігу, то доволі сильного дощу. Нічні температурні показники коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла, день від 0 до плюс 7. Атмосферні коливання можуть позначитись на самопочутті. Унікальне природне походження води торгівельної марки Петриківська – це оптимально збалансований склад мікроелементів. Вона відмінно вгамовує спрагу і відновлює водний баланс. Вода Петриківська – крок до здорового життя. Після корисної інформації настав час повернутися до наших прогнозів. У Західній Україні у півночі на термометрах можна побачити від 6 до 2 морозу, у півдні від мінус 2 до 0. У Львові, Рівному та Івано-Франківську хмарна і волога погода буде триматися до самого вечора, а час від часу вулиці міст осипатиме мокрим снігом. У північних районах опадів значно менше. У Чернігові та Сумах буде багато сонця, іноді ймовірна невеличка хмарність. У Житомирі похмуро, надвечір може трохи посніжити. Вночі морозно, стовпчик термометрів впадуть до 12 нижче нуля. День провіщається від 7 до 3 градусів морозу. І на сході також мінуси. Снігу серйозного не видно, бо в країні панує антициклон. Часом трохи посніжить, але без хурделиць. У більшості міст прогнозується прояснення, хоча й нетривалі. Середньоденна температура складе 4 градуси з позначкою мінус. Щороку 27 грудня у світі відзначають веселе свято – День коміра на виворіт. В святковий день можна собі дозволити бути неуважним та трохи розсіяним. Це свято для тих, хто хоч раз одягав одяг задом наперед, забував ключі вдома або губився на вулицях міста. Воно було придумано для того, щоб дозволити трохи розслабитись і згадати, що в кожному з нас все ще живе бешкетна дитина. А от як бешкетуватиме погода у інших східних областях, ми дізнаємось прямо зараз. На Луганщині добова температура коливатиметься від 11 градусів морозу у нічні години до 4 нижче нуля у день. У Северодонецьку день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. У Луганську та Алчевську у обідні часи небо проясниться. Та вже ввечері налетять хмари і почнеться сніг. У Донецькій області нічна температура коливатиметься в межах мінус 10, мінус 5 обідня, від 4 до 2 морозу. У Слов'янську на світанку та вдень сонячно, а ввечері на небі з'являться хмари і трохи посніжить. У Донецьку та Маріуполі похмурий час від часу зриватиметься сніг. І переходимо до Дніпропетровщини. Тут мінімальна температура сягне 10 морозу, а максимальна становитиме мінус 3 градуси. У Дніпрі та Павлограді небо буде вкрите хмарами, які принесуть в вечірні години дрібний сніг. У Кривому Розі почне сніжити ще зранку. Атмосферний тиск підвищений. І наостанок, як завжди, про погоду в столиці нашої країни. Вночі у Києві очікується мінус 8, а от до обіду температура поповзе до позначки у 5 градусів нижче нуля. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не провіщаються.
холоду додаватиме колючий північний вітер швидкістю 5-7 метрів на секунду. На цьому синоптичні прогнози на 27 грудня завершені. І я бажаю вам всім гарного передсвяткового настрою, яскравих емоцій та позитивних думок. Незабаром побачимось. Щастива!